яка усвідомлює, що національні інтереси України полягають у тому, щоб країна була сильна, економічне зростання, нові робочі місця, подолання бідності. У влади немає стратегії, спрямованої на подолання бідності, на відновлення економіки. А наш план, який ми пропонуємо, вони не приймають, тому що вони маріонетки, які керуються вказівками ззовні. Нікому в світі не треба сильна Україна. Плювати їм всім на українців. Їм треба від нас одне – ресурси, земля, дешева робоча сила кваліфікована і наші інтелектуальні кадри. А що отримує Україна? Бідність, жебрацтво, залежність і відсутність перспективи. Щоб не було цього, треба робити зовсім по-іншому. Відновлювати економіку для того, щоб рухатися вперед. Повертати людей додому, піднімати зарплати, перераховувати пенсії, знижувати вартість кредитів і підтримувати національне виробництво, щоб не грабували, починаючи від перевізників і закінчуючи хабарниками всякими, яких більше, ніж робочих людей. І головне – поважати людей праці, щоб державне фінансування професійно-технічної освіти було, достойна зарплата для трудівників наших, а не за копійчані зарплати батрачать і розказують, що на це грошей немає. Менше суддям і прокурорам і іншим трутням, більше робітникам, селянам, лікарям, вчителям, щоб люди не шукали кращої долі за кордоном. Що ви скажете про бюджет, який проголосували в першому читанні? Чи буде подавати якісь свої правки, ви взагалі як його оцінюєте? У бюджеті, в тому, що був проголосований вчора, є дві хороші новини. За нашою ініціативою суттєво збільшені зарплати військовослужбовцям, і для нас це вкрай важливо. І друге, мільярд гривень, як ми й наполягали, виділено на лікування онкохворих, на придбання ліків від онкологічних захворювань. У бюджеті цього року ні копійки на онкохворих не було. Ми добилися, щоб мільярд гривень було на онкохворі. Але цього недостатньо, тому що треба діагностики відновлювати за рахунок державного бюджету, радикально збільшувати зарплати робочих людей.